Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Цинічний удар росіян по головному собору Одеси, який, до речі, належить Українській православній церкві Московського патріархату, який особисто відкривав друг Путіна і очільник РПЦ Гундяєв, знову загострив питання діяльності релігійної установи, керує якою відвертий прихильник вбивств українців. Ще у грудні 2022-го президент надав чинності рішенню РНБО про заборону в Україні діяльності релігійних організацій, афілійованих з Росією. 19 січня цього року в парламенті зареєстрували урядовий законопроект, який забороняє діяльність релігійних організацій із центрами в країні-агресорці. Є також опозиційний варіант закону з кардинальнішими нормами та заборонами. І ось минуло півроку, а народні обранці досі не готові голосувати цей важливий документ. Причини з'ясовував Василь Сафінюк. Та що ж ви військового б'єте, Боже? Геть московського попа! Геть московського попа! Ганьба! Ганьба! Після цих подій, коли священники Московського патріархату у Хмельницькому храмі побили військового, перехід Свято-Покровського кафедрального собору від Московського патріархату до ПЦУ на початку квітня відбувся за один день. Це історичне голосування. Вітаємо всіх, друзі! А це вже липень, Біла Церква. Священник Московського патріархату закрився всередині собору і вогнегасником заважав зайти до храму вірянам ПЦУ. Попри те, що місцева рада ще у квітні розірвала угоду про користування собором з УПЦ МП. А громада одностайно була за перехід в Українську церкву. Досить захищати усе московське тут! Досить! Білоцерківський, Спасо-Преображенський, гляньте, все пусто. Всі ікони позабирали. І ось цієї неділі там нарешті служили представники ПЦУ. Це лише два приклади, які набули медійного розголосу. Але таких історій по Україні сотні. Частина людей і місцевих рад не миряться з тим, що в умовах повномасштабної війни з Росією у нас продовжує працювати релігійна організація з центром у Москві. Ба більше, їхній патріарх Гундяєв відкрито благословляє вбивство українців. Тож люди і місцеві громади самотужки відновлюють історичну справедливість, масово розривають договори оренди на землю і намагаються відібрати храми, які насправді належать не Московському патріархату, а державі або громадам. Та запеклі прихильники РПЦ чинять шалений спротив, кричать про начебто рейдерські захоплення, нищать майно і б'ють братів православних. Усе, аби залишитися під покровом Московського патріархату. Іноді події розгортаються в недемократичний, незаконний спосіб. Тому мені здається, що було б добре, коли б відповідні закони, які на часі, да, і які могли б поставити в певне правове русло процеси, яких вимагає суспільство, вимагає той час війни, в якій ми живемо. Ректор відкритого православного університету Святої Софії Премудрості Георгій Коваленко вважає, ухвалення нового закону, який би заборонив діяльність релігійних організацій, центри яких у Росії, вкрай важливе. Але головний акцент потрібно робити на остаточному розриві з Москвою, а не на переході в ПЦУ. Про те, що Українська православна церква насправді не розірвала з Московським патріархатом канонічного зв'язку, ще у грудні минулого року встановила спеціальна експертна комісія Державної служби України з етнополітики та свободи совісті. Того ж місяця президент увів в дію рішення РНБО про заборону в Україні діяльності релігійних організацій, афілійованих з Росією. А у січні цього року у парламенті зареєстрований урядовий законопроєкт, який забороняє діяльність релігійних організацій, центри яких знаходяться в країні-агресорі. Здавалося б, ось воно – законодавче вирішення проблеми. Але депутати ухвалення закону, якого вимагає президент Зеленський, фактично заблокували. У нас заборонені проросійські партії, заборонені проросійські телеканали, але є російська організація на території України. Ну це все одно, що була би партія «Єдина Росія», вона була представлена в українських містах і селах. І говорила, що ну ми єдина Росія, але ми не зовсім така єдина Росія, як в Росії.
Йдеться про урядовий законопроект, доволі зважений і навіть обережний. Він пропонує спершу висновок Держслужби з етнополітики та свободи совісті про приналежність релігійної організації до центру у Росії. Далі служба видає припис для виправлення ситуації. І якщо цього не відбувається за певний час, позов до суду. І вже служителі Феміди надають остаточний вердикт. Та навіть такий варіант краще, ніж ніякий, кажуть депутати-опозиціонери, і готові його підтримати. Хоча самі пропонують негайну заборону діяльності УПЦ МП. Ми знаємо, що понад 80% громадян України, відповідно до соціологічних опитувань, вимагають припинити діяльність російської церкви в Україні. Крім того, і сам президент про це казав, мені здається, що треба бути рішучішим, оскільки наша фракція однозначно буде голосувати за цей закон. Навіть за урядовий, який ми критикуємо, ми все одно будемо голосувати. Головна проблема, чому закон досі не ухвалений – це вплив російської церкви на українських політиків. Експерти підрахували, що голосувати за цей документ не готова майже третина депутатів із монобільшості. Проблему визнають і у «Слузі народу». Проблема з ним полягає в тому, що на нього немає голосів. Голова парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики відверто про це говорить. Микита Потураєв вважає, що вплинути на сумління його колег може лише громадянське суспільство. Просто поіменно зв'язатися з кожним з депутатів Верховної Ради, з кожним, хто має мандат, і запитати, ви будете голосувати за цей закон або не будете. Та якщо впливу на прихильників Московського патріархату у стінах українського парламенту не мають навіть їхні колеги по фракції, то журналістів вони просто ігнорують. І доля важливого закону невідома. Воно можливо сьогодні, воно можливо завтра, воно можливо в кожен день, коли збирається Верховна Рада. Тільки треба мати совість, мати політичну відповідальність і мати бажання і політичну волю. Ось і все. І сміливість. Поки ж депутати вагаються, Росія вчергове показала своє чорне нутро. Російськими ракетами практично знищено головний православний храм Одеси, який, до речі, 2010-го і відкривав патріарх РПЦ Кирил. Благословення Гундяєва – то прокляття, слова його – виправдання беззаконня і дії його – служіння імперії зла. Співчуваю всім, хто сьогодні в Одесі постраждав від російської атаки, а всім, хто досі вважає Гундяєва духовним своїм вождем, особливо тут, в Україні, бажаю прозріти і нарешті припинити потурання злу. Василь Саф'янюк, Володимир Коваленко, Віктор Зеленков, Факти ICTV, єдині новини.